З приводу заяв самого Михайла Саакашвілі. Я був одним із тим, в тому числі як Іван, де ми агітували за нього і підтримували його в його діяльності і на посаді губернатора Одеської області. Тому що вважали, так як він великий грузинський реформатор, він зможе зробити щось в Одеській області. Я так само їздив неодноразово туди і допомагав його команді здійснювати реформу в органах юстиції. Але я не побачив жодного результату. Тим більше, коли він говорить такі, озвучує такі голослівні заяви, у мене тоді питання до пана Саакашвілі. Де кримінальні провадження? Тому що його найближчий соратник, брат, сват, кум, хоч у нас всю цього відхрещується, пан Саакварелідзе, якого я також поважаю, він є прокурором Одеської області. Має повноту повноважень. Де кримінальні провадження? Наступне. Голова обласного управління поліції, Міністерства внутрішніх справ. Також брат, сват пана Саакашвілі. Де кримінальні провадження? Де ці справи, якщо в нього весь цей фактаж, а справа у нас порушується в звичайному райвідділі міліції? Цього всього немає. А це значить, що є підстави сумніватися в його словах. Чому він зацікавив? Тоді мотиви. От Іван сказав, що от він бачить такі мотиви у заявах Михайла Саакашвілі. Він нічого не зміг зробити в Одеській області, абсолютно нічого. І зараз ми не пред'являємо до нього претензій. Ми просто хочемо заслухати звіт кожного губернатора, в тому числі його, що було зроблено за цей рік. От. А там ми розуміємо, що цього звіту немає. Тому зараз він намагається такими публічними випадами виправдати свою нездатність на реформу.